На портреті Томаса Лоуренса він постає в образі прекрасного золотокудрого Елліна. Наш герой був змушений покинути власну, поневічену революцію батьківщину. Його 25-річна одіссея відбулася на берегах Чорного моря, де ця людина, як і давньогрецькі герої, стала уособленням мужності, справедливості та мудрості. Арман Еммануель Дюплесі, герцог де Рішельє. Слава Україні! Нащадок славнозвісного роду, родичів відомого кардинала Рішельє, політичним генієм якого захоплювалися не тільки монархи та політики Європи, але й сам Олександр Дюма. У 17-річному віці Арман опиняється в центрі королівського життя. Людовік XVI призначає його своїм камергером, а сам юнак записується до лав драгунського полку імператриці Марії Антуанетти. Безпосередня довіра монарха, прекрасна освіта і благородне походження – запорука стати першою скрипкою в політичному оркестрі Франції та Європи. Однак не так сталося, як гадалося. 14 липня 1789-го назавжди змінило долю Європи, Франції і нашого героя. Після початку революції Рішельє емігрує і стає під російські знамена. Як і лічить герою гомерівського епосу, особисто веде своїх солдат на стіни турецького Ізмаїлу. За виявлену відвагу отримує золоту георгіївську зброю за хоробрість та орден Святого Георгія. Згодом Олександр І призначає його губернатором Одеси. Саме тут, на тодішніх окраїнах імперського півдня, він починає будувати незвичний для Росії цивілізований світ. За якихось 12 років перетворив убоге поселення на справжню перлину Понту Євксинського – величну південну Пальміру. Два порти, нова карантинна зона, аби убезпечити городян міста від пошестей, роздача безкоштовних земельних ділянок під забудову, гнучкий кредитний механізм, нові банки, страхування морських товарів, комерційний суд, гімназії для купецьких та дворянських дітей, перший міський театр. Арман Еммануель Дюплесі, герцог де Рішельє, довів, посіяне зерно доброчинності неодмінно проросте на століття, змінить на краще життя сотень тисяч вільних, гідних, успішних і розумних людей. Арман Еммануель Дюплесі, герцог де Рішельє. Слава Україні!